Усім добрий вечір. В етері телеканалу ОТР Прайм. Я його ведучий Айдар Мождабаєв. І сьогодні я дуже радий, що знайшла час і натхнення поговорити з нами пані Юлія Тищенко, людина, яку я дуже поважаю. Привіт. Вітаю, Айдар, дуже рада бачити. Навзаєм, Юлічка. Якщо хтось, може, забув, просто хто дивиться, може, вперше на наш телеканал, хто давно, всі знають, що Юлія Тищенко, вона з Криму, вона кримська людина. І людина, яку я знаю там з 15-го року і з абсолютно незмінною позицією, на відміну від деяких людей. Тому я люблю розмовляти з принциповими людьми, і тому сьогодні я думаю, що розмова буде відвертою, щирою. І перша, і тему я так визначив: майбутнє Криму в Україні і взагалі майбутнє України, яке ми можемо зараз побачити. Дуже великий туман лежить на майбутньому. І лише люди з дуже аналітичним і чесним складом розуму можуть щось нам про це розповісти. І лише з ними можна це дійсно обговорювати, не з маніпуляторами, не з якимись там кар'єристами медійними, а саме з такими людьми, як Юлія. Я прошу, Юлія, почати цю розмову з того, якою ти бачиш ситуацію на сьогодні, враховуючи всі ці розмови про і так званий мирний план Трампа, тощо, усе, про що ти думаєш у зв'язку з останніми подіями, виступами, включно з подіями в Сполучених Штатах, бо все це насправді, що б там не казали, все це навколо України, і Україна є місцем, де вирішується долю світу. Як би там це пафосно не звучало, але це так. Прошу, пані Юлія. Дякую за такі непрості, чесно кажучи, запитання. І дійсно не хотілося б тут повторювати там якісь банальні речі, про які говорять всі. Але абсолютно зрозуміло, що сьогодні ситуація там пов'язана з якоюсь візією майбутнього, там ситуація з досягненням стійкого, справедливого миру, якщо про це можна говорити, вона знаходиться навіть не в тумані там миру, а в тумані дійсно війни, яка сьогодні ведеться. І якщо ви задали питання там пов'язане власне з якимось геополітичними реаліями, з тим, що відбувається сьогодні саме щодо України, щодо російської війни, російської агресії в Україні, там тих планів, які є, зокрема там ситуація в Сполучених Штатах Америки. Мені здається, що, чесно кажучи, Україна там дійсно займає певне місце, але я б не сказала, що для Сполучених Штатів вона є чимось надзвичайно важливим. Тобто там дещо все ж таки інший дискурс, там увага на внутрішньому протистоянні, внутрішніх проблемах. І мені здається, це питання вже, якщо говорити про міжнародний вимір, не стільки стратегії миру там щодо миру в Україні, скільки відносно того, яка там буде стратегія щодо Росії. Насправді, тобто мені здається, що адміністрація демократів, що республіканці, і трампісти, вони все ж таки розглядають свої там якісь дії, певне бачення світу через Китай, і якісь варіації ситуації навколо Росії, там чи посилить це Китай в майбутньому чи ні. Тобто мені здається, що вони дивляться там, чи хочуть дивитися трошки далі, чим нам потрібно, власне. І якихось, я не впевнена, що всі зараз нам, попри ті чи інші заяви, і популістські достатньо, і у Трампа ж вони діаметрально протилежні. Розпочинаючи, якщо ми говоримо там, наприклад, про варіації, сценарії, там, потенційної перемоги Трампа. Там же заяви від розбомбити Москву там за один день до дійсно примусу
України до перемовин і якихось там пропозицій щодо жертвування українськими там територіями взамін на замирення Росії, принаймні тимчасове. Да? Там можуть бути якісь лінки на начебто людей, які близькі до штабу Трампа, які там щось напрацювали, але це не є офіційною позицією Трампа. Ну і звісно, якщо говорити про адміністрацію Байдена, тобто це також дуже обережні все ж таки кроки по відношенню до України, якби констатація підтримки України, але вже не стільки, скільки це буде потрібно, да, а от стільки, скільки ми зможемо. І при цьому знову ж таки не лунає так явно перемога України і, власне, розуміння, що таке перемога України все ж таки. І що вона може, на що вона може вплинути, до речі, в самій Росії? Чи не дестабілізує це ситуацію в Росії? Бо мені здається, що Сполученим Штатам не потрібна там країна, яка розпадається там з мігрантами, ядерною зброєю, анклавами, якимись кримінальними структурами і неможливістю якось оцей хаотичний процес бодай якось контролювати. Тому це залежить від, і всі ці сценарії мають безліч складових, знаєте, як в квантовому світі, да, там, де є безкінечна можливість там якихось різних варіантів розвитку подій. От мені здається, що цей квантовий світ, він якби і сьогодні так чи інакше лягає в цю матрицю, такої а-ля дипломатії, да, яка відбувається навколо війни. Але дійсно певна складова така, про це вже якби все голосніше говорять, так чи інакше якісь перемовини там через посередників, там чи через посередників, да, вони якби будуть потрібні. Скоріше за все, Україну до цього, я не скажу слова примушують, але підштовхують. Українське політичне керівництво, зокрема. Там з огляду на потребу знаходження ресурсів, там з огляду на час, власне, да, і з огляду на ту невизначеність відносно Росії, яка сьогодні є в Сполучених Штатах, і в принципі в Європі дещо інше, якби сьогодні. Ми бачимо дещо іншу все ж таки позицію і дещо інші наративи, але зрозуміло, виключно з підтримкою Європейського Союзу, європейських країн буде без достатньої підтримки Сполучених Штатів, нам все ж таки буде не так просто, скажімо так, да, тримати оборону сьогодні, да, і захищати сьогодні Європу і оцю Східну Європу, власне, країни Балтії. Я розумію, що в Європі цей ризик усвідомлює багато хто, зокрема, питання Східної і Північної Європи. Велика тема. Насправді, я думаю, можна було приготуватися до розмови там годин на 10 лише про це. Ми ще повернемося до того, що ти сказала. Я хочу твою думку про Крим, про те, яке місце зараз займе Крим у тій підкилимної торгівлі або в якихось майбутніх можливих планах там відторгнення частини України, яке може бути там подано як тимчасове, там головне там припинити зараз бойові дії тощо. В якому місці історії зараз знаходиться Крим, на твою думку? Для країни-окупанта і агресора Крим, зокрема щодо її президента, він знаходиться якби на зрозумілому місці, і там як матриця весь час продовжується, значить, що Крим – це там вирішене питання, і так далі, і так далі. Да? Тобто, і Росія як і проводила, так і проводить там якусь умовну політику, яка там має демонструвати поступовим
міжнародне там визначення цього російського статусу Криму. Тобто Крим, не знаю, там діамант в путінській короні умовній, там головна російська скрепа і так далі. І він намагається там, висловлюючи, от, наприклад, оці а-ля якісь ініціативи напередодні глобального саміту міру, він же про Крим, до речі, не говорив. Він говорив про те, що ми маємо вийти вже з того, що Росія завоювати не може, і це якби віддати. Але Крим там не звучав. Там звучали там Херсонська, Запорізька область, Донецька частина, яку вони хочуть, але не можуть окупувати і так далі. Тобто от Крим, начебто, як вони підкреслюють, для них питання вирішене. Там стосовно якби інших наших партнерів, я не думаю сьогодні, тобто ж з огляду на якусь взагалі систему міжнародної безпеки, про яку говорять, світ якби публічно, політично буде говорити про російський Крим, про от визнання от цього. Він просто не може це зробити, бо це все ж таки прогнозовано може запустити хвилю дуже небезпечних прецедентів в Азії, в країнах Південної Америки, скрізь. Тобто це як 10 років тому може відкрити там чергову скриньку Пандори. Тобто, пам'ятаєте, була декларація Помпео свого часу, якщо от говорити Сполучені Штати, що Крим – це український, і ми якби просто відкладаємо це питання надалі. От така аналогія з країнами Балтії за часів російської окупації, радянської російської окупації. Як буде якби сьогодні от в цій конфігурації мирних перемовин щодо долі Криму, території Кримського півострову, мені здається, що це якби буде і предметом підвищення ставок, і з боку Росії, зокрема, і певним, чому? Тому що будь-які дії української сторони, там одразу ж витягається ядерна риторика, саджається поруч, значить, абсолютному божевіллі Караганов, який каже, значить, що ми звільнимось від 500-річного ярма Заходу, і це буде очищення. Тобто лякання ядерною зброєю, от весь час, коли теми перемовин, миру, територіальної цілісності України останнім часом озвучується. І мені складно сказати, насправді, я думаю, всім складно сказати, наскільки це все ж таки не лякає наших партнерів. Тобто спонукає до якоїсь більш чіткої політики. Але те, що публічно, я не думаю, що Крим вони можуть якби політично підтвердити цю окупацію, анексію, мені здається, що ця історія, вона все ж таки залишається чинною. Інша справа, що, як ви самі, мені здається, натякнули, в найрізноманітніших перемовинах, варіантах і сценаріях, тема Криму, як такий джокер, козир, не знаю, що вона може кудись там відкладатись. На якийсь період, якийсь транзит, перехідний період, і вона, мені здається, не може вирішитись сама собою. Абсолютно, це буде частиною якихось пакетів. Перемовних пакетів відносно цієї війни, і там досягнення миру. І залежить від сценаріїв, що будуть вимагати. Замороження конфлікту, що, мені здається, взагалі не є реалістичним сценарієм, насправді, з боку Росії. Чи якихось інших сценаріїв. Тобто тут складно сказати. Мені здається, що ці якби конфігурації ще залишаються невідомими. Тут багато залежить і від української сторони, щоб вони також усвідомлювали, розуміли всі наші цілі. І якщо говорити про шляхи, до речі, різних варіантів деокупації Криму, дивіться, військовим шляхом, наприклад, деокупувати територію, яка захвачена Донецької, Луганської області, надзвичайно складно. Чому? Тому що там відкритий кордон з Росією. Логістика, якби все, просто він відкрит, він є. Тобто з Кримом інша історія, подивіться на карту. Тому
Я думаю, що тут можливі найрізноманітніші насправді варіації. Єдине, що кримську тематику, от станом на зараз, ще важливо роздивлятись в цьому нашому загальному цьому перемовному контексті. Але і варіантів, коли Україна відмовиться від Криму, я не вбачаю. Дуже часто у нас згадують досвід Фінляндії, територію якої свого часу там окупував Радянський Союз, тобто вона втратила там частину своїх територій, там Карелія, південь Фінляндії, але там зберігла державність, розвинула, стала сьогодні, вступила в НАТО. Тобто, але я не думаю, що цей шлях фінляндізації от в цих умовах вже зміненого світу порівняно там з кінцем 30-х років, коли була ця війна із російсько-фінська, тоді радянсько-фінська, із закінченням Другої світової, що це подібні війни. Чому? Тому що світ більш глобалізований, інші геополітичні гравці, інша зброя, інші технології, інші політико-правові реалії, і навіть інші ризики від таких рішень. Я підтримую абсолютно різні ситуації, хоча б Радянський Союз був абсолютно кровожерливою, божевільною державою. І Сталін був, не менш нібито божевільний за Путіна. Але все ж таки Сталін деякі через силу, через тиск, але все ж таки деякі договори він дотримався, деяких договорів. Да? Дійсно не добровільно, але дотримався. Яких договорів дотримується Путін, ніхто не знає, бо жодного не було, умови якого він би виконував. Тобто, коли йдеться взагалі про мирні умовно перемовини, мене перше питання: а хто буде гарантувати виконання, що на новий Будапештський меморандум, ось Орбан приїхав, він знову запропонує Будапешт для якогось там папірця. Хто взагалі на чому може базуватися, ось на твою думку, сталий мир? Що стане нам достатньою гарантією? Бо того, що через цю паузу, яку Путін за багатьма спостереженнями може використовувати саме як паузу, хто дасть нам гарантію захисту далі? Ми знаємо, там ось новина щойно. 40 мільярдів домовилися від НАТО щороку. Це добре. Але це знову ж таки залежить від Трампа, бо не буде американської волі, там ці 40 мільярдів вони можуть і підвиснути у повітрі. Так? Значить, хто взагалі може взяти участь в умовних перемовинах за одним столом з Путіним після всього, що було? Дивіться, я думаю, що черга країн-посередників, вона буде великою. Може бути великою, не тільки Орбан, тобто це може бути там ціла коаліція, але ми маємо просто усвідомлювати, що вони ж не будуть вирішувати там питання України там з великою любові до України там чи любов'ю до стійкого миру. Вони будуть вирішувати в тому числі свої там внутрішні проблеми через а-ля український інструмент. От у Орбана є величезні негаразди вже і всередині країни, є проблеми з Європейським Союзом, і от граючи цю посередницьку роль, і маючи важелі, в принципі, впливу сьогодні, там блокування, не блокування ситуації з європейською інтеграцією, там актуалізація, не актуалізація тем пов'язаних з забезпеченням прав угорської спільноти, меншини спільноти в Україні. Тобто він там за ці різні нитки може їх там рушити. Це можуть бути в тому числі і інші країни, які там будуть вирішувати свої зовнішньополітичні, внутрішньополітичні якісь виклики, за допомогою цього посередництва. Це є ж і ситуація на Близькому Сході, ми знаємо низку арабських країн, які в принципі допомагають і сприяють процесам звільнення наших
полонених. Вон Ватикан у нас останнім часом, вони давно висловлювали якби свої такі дуже специфічні пропозиції щодо Знаєш, Юлія, хочу зауважити, забуду. Знаєш, за моїм спостереженням, я не знаю, чи погодишся чи ні, чим менше миру у світі, тим більше миротворців. Да, може і так. Тобто там може бути ціла якби плеяда цих миротворців, інша справа, може бути ціла коаліція миротворців, до речі, тобто це не буде якби один Будапешт, але ми це маємо усвідомлювати і бути прагматичними. Україна пропонувала, формула миру Зеленського, яка там інша справа, що і ситуація динамічна, фактично, з моменту проголошення цієї формули, але там є якби речі, які констатують загальний дефіцит міжнародної безпеки, глобальні там виклики для різних країн, власне, і такий більш глобальний контекст, а не тільки контекст цієї війни, там і продовольча безпека, ядерна безпека, і так далі, і так далі. Дивіться, з ядерною безпекою це ж не тільки питання ядерної зброї. Прецедент на Запорізькій АЕС вперше в людській історії країна захопила найпотужніший ядерний об'єкт іншої країни, тобто шантажує ним контролем на Запорізьку АЕС, використовує його. І у світу взагалі немає ніяких важелів впливу на ситуацію взагалі. Від слова, просто, тобто місія МАГАТЕ там подекуди, коли її там запустять, може там щось констатувати. І все. Тобто, ми просто навіть не уявляємо всі небезпеки в різних країнах, такі терористична організація захоплює ядерне, і як світ має реагувати, які є тут алгоритми. Це просто як невеликий приклад, м'яко кажучи, того, що правила гри змінюються, виклики змінюються, світ змінюється. Щодо того, як можуть там бути, який може бути там цей дизайн миру, і що для України, мир, перемога. Я не думаю, що ми можемо сьогодні, знову ж таки, по-перше, якось кардинально відходити від тих варіантів, які ми вже запропонували. Зокрема, я знову ж таки все ж таки цитую формулу мира Зеленського, бо у нас принаймні якихось інших варіантів немає. Навколо неї там був цей глобальний саміт миру. За дизайном він повторює, до речі, Кримську платформу, яка у нас проходить, коли ми збираємо країну, це певною мірою, в тому числі політичні заяви. І ще такий момент. Це ми не можемо відступити від наших позицій стосовно відновлення територіальної цілісності державного суверенітету. Тобто, чому? Тому що інакше це абсолютно не питання справедливого миру, і це навіть не питання якоїсь там передиху під час війни, власне. Росія буде говорити про скасування санкцій і про все інше. Вона постійно піднімає це питання. До речі, ви тут зазначили, ти зазначив, що там Сталін щось іноді під примусом виконував. Він же залежав, він виконував те, від чого він залежав. Зокрема, в тому числі від технічної допомоги країн Заходу. Там всі ті ленд-лізи, допомога Британії і так далі. Тобто про це мало говорилося в Радянському Союзі, але тим не менше це ж було. І це також підсилювало тоді взагалі. Ні, це було вирішальним фактором, абсолютно. Я ж намагаюсь про це сказати. Це величезні жертви щодо громадянського населення взагалі, тобто і величезні жертви серед громадян під час цієї війни, і оця закордонна допомога, тобто ресурси, зброя і так далі. Тобто він дотримувався
чи намагався, да, там, чи вирішував якісь питання зі своїми союзниками. Ну, Путін же також це намагається зараз робити. Ну, подивіться, в Корею з'їздив, да, тобто щось пообіцяв, там, з Китаєм комунікує, там з Іраном також подивимось. Ну, там же є якісь домовленості. Він не, ну, абсолютно угоди, які стосуються ну, його. Ну, він буде підтримувати тих, хто йому, від кого він залежить, власне, да, хто йому там так чи інакше буде допомагати. Але все інші умови, їх дійсно можна згорнути в трубочку і кудись там умовно покласти. От стосовно гарантій безпеки для України, єдина гарантія станом на зараз, іншої немає, це членство в НАТО. Але ми бачимо сьогодні ну, все, що відбув Вільнюський саміт, Вашингтонський ювілейний саміт. Да? Тобто ну, країни не готові зараз, як би сказати, ну, там це вікно відкрито, але ми туди вас якби не запускаємо, власне. Тобто цього сигналу, як не було, так і сьогодні немає. Але, в принципі, ну, дійсно, там співпраця з країнами НАТО, в двосторонні треки, вони дійсно розвиваються, підтримуються. Ну, і було б непогано їх якось інтенсифікувати. У нас досі немає авіації, до речі. Скільки вже ми про це говоримо? У нас якби досі проблеми з ПВО. У нас досі проблеми з ну, належною кількістю там, і дальністю використання засобів ураження, да, які нам дають партнери. Тобто тут ну, якби, багато сюжетів може бути з цим пов'язаних. Ну і ці двосторонні безпекові угоди, які Україною сьогодні підписуються з різними країнами, це також інструмент. Інша справа, ну, якби їх право застосування, як вони дійсно можуть там в час X і Y, як вони можуть спрацювати. Але зараз вони ну, можуть і забезпечують нам співпрацю, підтримку в безпековій сфері, ну, якби і так далі. Але вони, звичайно, не є якоюсь гарантією. Да? Тобто угода з Сполученими Штатами, яка була підписана, це і далеко не угода Сполучених Штатів з Ізраїлем, да, наприклад, стосовно цих же безпекових гарантій, там, де зазначено, наприклад, допомога Ізраїлю апріорі на рівні американського бюджету. В наших угодах цих положень немає, все ж таки. Ну, тобто є політичні декларації, вони надзвичайно важливі, неоціненно важливі, але тим не менше, якби тут оцей, попри політичну підтримку, оцей от, якби, виклики дефіциту безпеки, вони зберігаються. І нам потрібно на цих треках дійсно працювати. І щодо там мирних перемовин, нам просто ще потрібно самим якби дійсно розуміти свої можливості, свої ресурси, в тому числі, і розраховуючи на партнерів, також намагатись розраховувати якби на себе, в тому числі. Ну і на країни, які поділяють. Я зараз не говорю там про цінності, про якийсь глобальний вимір, ну, про всі наші спільні виклики. Да? Тобто у нас Східна Європа, Північна Європа, ну, якби, в тому числі, тобто поглиблена співпраця, наскільки це можливо. Що, власне, і відбувається? Ну, ми трохи відійдемо від війни і миру безпосередньо, говоримо євроінтеграцію. Ну, час від часу ми про неї згадуємо. Ось нещодавно вже був дан старт перемовинам, тощо. Яких реформ в першу чергу вимагають від нас західні партнери? І тут багато хто каже, що це вони нам нехай не вказують, ми воюємо, але це ж просто це ж наша точка зору. Вони, якщо щось роблять, вони ставлять умови. І, ну, може, і дивно виглядає там в воєнний час якісь там речі для нас, там боротьба, хоча ні, ну, боротьба з корупцією, вона завжди актуальна. Ось ти людина точна, яка слідкує за просуванням України на цьому шляху. В якому стані зараз і вимоги з боку західних країн, і наше досягнення на цьому треку?
Ну, дивись, дуже хороше запитання. Ми зараз вже вступили в той період, коли це не просто от якісь там вимоги, давайте от боріться з корупцією, там чи давайте розвивати демократію. Все вже набагато і простіше, і складніше. Це ну, зокрема, цей абсолютно технічний процес, який з боку ЄЮ починається з ну, з такого скрінінгу українського законодавства. Починається він, як це не банально звучить, навіть не з корупції, а з прав людини. Права людини, права меншин, якби там питання до протидії дискримінації і так далі. Да? Тобто от відповіді українського законодавства, наскільки це відповідає європейським стандартам. Якщо ми, до речі, цей первинний це не тільки для України було, це для всіх країн, і Балканських країн, і так далі. Да? Тобто ми от зараз стали не на якісь суперунікальні рейки, але абсолютно в тому числі і на робочий процес. Цей скринінг законодавства, робота над потенційними змінами, щоб всі ці стандарти узгодити. Звичайно, там по кожним трекам, цим чаптерам, там буде своя робота і щодо економіки, і це дуже будуть непрості перемовини, власне, да, і там і стосовно безпеки, і стосовно тарифів, і стосовно протидії корупції, також, власне, і управління кордонами, і безпеки. Тобто це абсолютно технічний шлях. Не тільки політичні рішення вони були озвучені, прийняті. І тут же і від нас, і звичайно, все ж таки від європейських партнерів залежить, як ми його пройдемо і коли ми його пройдемо. І це вже такий результатоорієнтований, власне, процес. Це не випадково, да, там сьогодні у нас 24-й, називаються, звичайно, ми можемо піти по шляху небажаному, але це інша ситуація, коли ми роками будемо, вести ці перемовини, робити скринінги, там якісь закони ухвалювати, не ухвалювати, але може, якщо ми хочемо, власне, да, і зараз ми бачимо відкритість і волю Європейського Союзу для української інтеграції. Це робота парламенту з ухвалення законодавства, робота з уряду і безпосередня робота з європейськими партнерами по дуже технічних речах. І, звичайно, перемовини щодо економіки, торгівлі, тарифів, цих різних складових угоди. Я не знаю там всіх деталей і всіх вимог, але оце якраз будуть дуже непрості перемовини, дуже непрості рішення. Ти згадала про, як частину треку до Європейського Союзу, права національних меншин. Це частина перша треку. Якщо ми зараз під час скрінінгу законодавства це не проходимо, це нам блокує інший технічний процес. Розумієте? Це не унікальна ситуація України. Це було, я повторюсь, в Румунії це проходило, да, там це проходили Балканські країни. Це є меню, да, ви вступаєте кудись, у вас є алгоритм, як вступити в цей клуб. Ви маєте по цьому алгоритму однаково рухатись. І Україна також по ньому рухається. І там ще, до речі, дивіться, зелене світло є, політична воля є, з боку ЄЮ щодо розширення. Да? Але є ще те, що я не думаю, що навіть попри війну і попри різні виклики нам будуть там пробачати якісь якісь проблеми, да, в цих сферах. Чому? Тому що ми можемо сказати, Боже, в ці країни вступили, а в них там то-то, то-то, то-то. Так європейці якраз і навчені, що якщо вони вступили країни до складу ЄС, у них є ці проблеми, і це впливає на весь Європейський Союз, давайте з іншими країнами таких непорозумінь не припускати. Тобто тут, да, це важливий трек, на нас будуть тут дивитись. І, зокрема, да, стосовно прав меншин,
Це важлива частина треку перемовного. Плюс Орбана ви згадали, да, Угорщина сьогодні йде, і не тільки Угорщина, і не тільки Україна це проходила, ну практично всі країни. Да? Тобто 11 вимог угорської сторони там було висунуто стосовно меншинського законодавства і прав угорців в Україні. Ну, тобто це діалог, перемовини, якби посередництво, аргументи, врешті-решт, демонстрація. Юлія, скажи, будь ласка, ти, напевно, читала ці вимоги і якось для себе визначила, наскільки вони в межах загальноєвропейських вимог. Тобто те, що Орбан... Я зараз за дужками залишаю, хто він такий, і своє до нього ставлення. Ну, Угорщина, скажімо, така влада в Угорщині, угорська влада, вони членами є Європейського Союзу. До речі, вони, здається, дотиснули, або сама румунська влада це зробила, з ну, багато прав угорської меншини Румунії. Ну, ми не про це зараз, а про те, що наскільки ці умови, по-перше, реалістичні, а по-друге, чи це не апетити Орбана, чи це нормальна практика, те, що він вимагає від України зараз? Ну, дивіться, в Європейському Союзі ж немає от якогось одного, не знаю, там закону, документа, який би врегульовував всі права національних меншин. От не існує його. Є документи Ради Європи, зокрема Рамочна конвенція Ради Європи. Юлія, а тоді які критерії ми маємо виконувати? З чим ми маємо... Рамкова конвенція Ради Європи. От, але і вона ж там не все описує, насправді. Да? Тобто не... Ну, от дивіться, от він ставить питання використання символіки національних меншин там в школах. Що таке символіка національних меншин? От що таке символіка національних меншин? Немає визначень. В різних країнах це відбувається по-різному. У нас і так використовується символіка національних меншин. Насправді там і лого на школах, наприклад, да, на Закарпатті. Але це символіка національних меншин, чи це державні символи інших держав? Да, от як це владнати? Різні країни, до речі, от під час того процесу, який ми проходимо, там навіть викликали дискусії, як фанати використовують символіку національних меншин на футбольних матчах. Да, от там в якихось, ну тобто, і це ставало предметом перемовин, значить, зокрема під час різних євроінтеграційних якби дискусій. Це ну і реально, якби от немає стандартів. Ну вони є гнучкими, да, тобто вони мають бути знаєте, в межі здорового глузду, внутрішнього законодавства, там певних діалогів, які ведуться там з меншинами, ну там і так далі. Потім, ну звичайно, Орбан там чи будь-хто, чи будь-яка країна не може від України якби вимагати якихось там особливих внесення змін в законодавство, які якби суперечать Конституції. А скажи, а чому, Юль, а чому не може вимагати, якщо за фактом ти кажеш, що немає загальних критеріїв, і він скаже, ось я погоджуся, що в Україні виконують, але я ставлю вимоги. Ну, вони їх і поставили насправді, да. Але там я б не сказала, що ті вимоги, ну, вони дуже штучні є, такі вимоги, які носять штучний характер. Чому? Тому що, ну, в Україні і так виконуються ті положення, да, там в освіті, наприклад, які висунені в цих вимогах. Ну, от, наприклад, там були висунені вимоги про угорські летні закріплення на законодавчому рівні там статусу угорських шкіл національних. У нас є школи національних меншин. В самій Угорщині немає відповідних визначень. Угорці, до речі, посилаються на те, що у нас якби закони в сфері захисту прав національних меншин мають ситуація в сфері захисту прав національних меншин має визначатись законом. От ці ваші всі нормативно-правові акти, це ж не закони, да, тому якби треба закони. Але мені здається, що от під час
ну, діалогу, назвемо це так, про це потрібно говорити, зокрема. Ну, і від нас не можуть вимагати, наприклад, бо це не написано в жодному європейському документі, тобто нема стандарту, да, коли там одна з сторін вимагає у нас, наприклад, закону про національну культурну автономію. Ну, немає в рамковій конвенції Ради Європи. Хочете — вносьте, не хочете — не вносьте. Да? Тобто це якби ваше право. Головне, щоб там права меншин були забезпечені. Вони в нас в законодавстві і забезпечені, і є відповідні висновки там Венеційської комісії, на рівні закону там і так далі, і тому подібне. От, тобто тут це ще тобто деякі вимоги, вони дуже спекулятивні, але мені здається, що по кожній з цих вимог ми можемо і потрібно про це говорити, висвітлювати, знаходити відповідні аргументи. А десь, можливо, дійсно потрібно подивитись, як оптимізувати і покращити законодавство. Там є певні нюанси, я не буду про них говорити, це справа діалогу, там консультації уряду, але там немає якихось супер нереальних речей. Інша справа, щоб під час цієї гри ці вимоги не доходили до якогось дивного абсурду. Тут ці ризики, м'яко кажучи, існують. І не створювати таких прецедентів. Але дивіться, те, що в країнах Східної Європи під час євроінтеграції дійсно позмінює, і в самій Угорщині, до речі, інша справа, як вона імплементує це законодавство, змінилось, лібералізували законодавство щодо національних меншин, це факт. Це, да, євроінтеграція цьому сприяла. Але щодо України, якщо ми беремо цю Угорщину, зміни законодавства, вони не збільшили кількість українських шкіл там, і можливості там суперзабезпечення якогось прав українців в Угорщині. Ось першу школу нібито заснували Зеленський з Орбаном під час його візиту. І нібито навіть Угорщина буде утримувати за державний кошт цю школу. Подивимося. У нас також отримуються угорські школи за державний кошт. Угорщина також цим школам дійсно допомагає. Дивіться, у нас просто тут ще сама, в Україні є угорські школи з угорською мовою викладання, да? Тобто є, вони існують. І ще цікаво, що Угорщина ще ж говорить про демографію, да, і права угорців, посилаючись на наш перепис населення 20-річної давнини. Іншого ми не проводили. В силу різних причин. То війна, то ковід, то інші були проблеми і так далі. Але демографічна ситуація, в тому числі, якщо брати Закарпаття, вона змінилась. І війна її змінила. Але за цей час, за час війни, Україна не закрила жодної школи з мовами національних меншин. І вивчення цих мов, воно також може грати таку інтеграційну роль, до речі, тому що це школи не тільки для представників угорської меншини. Я знаю, наприклад, українські родини, які б хотіли, щоб їх діти також вивчали мови різних меншин з країн-сусідів. Якщо ти живеш поруч із угорцями, якщо таке щастя привалило, то я не знущаюся. Я кажу, що різні угорці. Є різні угорці. Є угорці, які за Орбана, є угорці, які проти. Є угорці, які воюють в Збройних силах України. Тобто це народи, які будуть живуть і житимуть поруч. І це знати... Абсолютно. Знати угорську мову – це абсолютно не гріх і навпаки. Хоча вона дуже складна, кажуть. Але чому я так подробно в тебе, Юлія, розпитую про це? Тому що ось якось на цьому тлі зараз, звісно, у нас війна, все ми розуміємо, але питання національних меншин підіймає це ось через вступ в ЄС, через Орбана з його активною націоналістичною позицією на внутрішньому політичному ринку в першу чергу. І він це демонструє, і, як сказати, має час, має можливість, має натхнення. Але я просто не те, що я боюся. Зараз війна головне, це не те, що там зараз на часі. Але якщо вже йдеться про права національних меншин, як би вони
в нас не стали більш глибокими і базованими такими за права корінних народів. А ми ж не забуваємо, що стаття 60 Угоди про асоціацію України з ЄС, вона прямо наголошує на праві кримських татар на національну автономію, територіальну автономію в складі України. І вона відрізняє, і це дуже така тонка для людей там неосвічених, а для людей освічених вона дуже чітка межа між поняттям національна меншина і поняттям корінний народ України, який не має іншої батьківщини за межами країни. Як ці процеси можна, ну якщо вже зайшлося про права меншин, то може на рівні держави треба вже говорити водночас про права ось корінного народу, і це, в принципі, і на міжнародній арені може бути на користь Україні, бо ми можемо сказати, так, є права національної меншини, ми виконуємо такі права, але в нас є ще корінний народ, права якого в нас, ну, через те, що він не має іншої країни, ну, ти розумієш про що? Yeah. Ні, ну дивись, я б не сказала, що під час цих вступу в ЄС, там під час перемовин Україна не використовується погане слово, да, тут, але не вживає там в своїй лексиці, да, питання щодо захисту прав корінних народів України. Ну, власне, кримські татари, там караїми, кримчаки, тобто є там і на державному рівні, там рівні документів, там і про латиницю, да, ухвалені рішення, тобто там ведеться мовна робота певна, наскільки я розумію. Там є, але з цим треба, я тут не готова коментувати, що ж там відбулося, да, щодо цих документів на рівні уряду, да, щодо співпраці уряду там з представницькими органами кримських татар. Але я знаю, що ці документи розроблені і чекають там якогось свого подальшого руху і затвердження, сподіваюся, це буде. Там є і питання там про мовні права, спеціальні програми підтримки кримсько-татарської мови. Тобто все це ухвалено. Інша справа, щоб це дійсно належно забезпечити і ресурсно, і по-всякому, і по-різному. Да? Тобто зараз працюють там різні організації, активісти, не побоюсь цього слова, над стратегією когнітивної деокупації. Там є положення, які пов'язані. А що це таке? Розкажи, будь ласка. Я взагалі про це не чув. Що таке? Це стосується, я так розумію, не лише Криму, а й решти окупованих тимчасово територій. Ну, принаймні, станом на зараз це Криму стосується, але можна тут дійсно говорити про ті інструменти, які можна для решти окупованих територій, да, застосовувати. Тобто це робота з сенсами, це робота з наративами, це робота там і політики пам'яті, і в культурі, і в гуманітарній політиці, яка б на різних етапах процесу деокупації, вона б показувала ті міри довіри, да, тобто яка б приділяла увагу громадянам, які проживають на тимчасово окупованих територіях, власне, да, яка б сприяла наскільки це можливо, подоланню дезінформації, фейків, які там поширює Росія, да, і це засіб її існування сьогодні. Це робота вдовгу, тобто це інструменти і заходи, які навіть ревіталізують якісь такий наративний, дискурсивний простір. Це робота, до речі, не тільки з тимчасово окупованими територіями, це робота з всім українським суспільством, це робота з закордонними аудиторіями, врешті-решт. Тобто це дивись, ми тут говорили про реформи, про євроінтеграцію. Є ж такі положення, і за них люди навіть обґрунтовували, Нобелівські премії отримали. Когнітивна деокупація, вона з цим співвідноситься, що успішність реформ інститутів, вона залежить від внутрішніх установок громадян в суспільстві. Оце робота з цими установками. Робота наша спільна, да, яка їх робить і на засадах там поваги до прав людини, і історичної правди, і розвінчання оцих радянсько-російських міфів. І можна абсолютно конкретні заходи, да, як крок за кроком здійснювати в різних сферах,
що, власне, і роблять багато організацій сьогодні. Ну, і громадських організацій, громадських ініціатив. Так от, навіть оця от когнітивна деокупація там передбачає, є співпраця, зокрема, із кримсько-татарською молоддю, да, для того, щоб виробляти ці наративи, дії, різні активності в Україні. Але те, що питання забезпечення прав корінних народів, воно якби нікуди не поділося і не має подітись, я думаю, я впевнена. Інша справа, мені тут складно коментувати, наскільки зараз взагалі можливим є. Ми з тобою багато ж про це говорили, да? Тобто внесення змін до Конституції, як це можливо сьогодні, я тут притримуюсь того, що дійсно джерелом, якщо ми говоримо там про Автономну Республіку Крим там в майбутньому, джерелом автономності, якщо вона збережеться, є право кримських татар на внутрішнє самовизначення в межах України. Да? Тобто, і розроблені ж були там відповідні положення. І дивись, можу анонсувати, може коли зустрінемось, ми також з колегами зробили серед наших українців, поговорили там, таке цікаве дослідження, там дуже багато цікавого є. І, зокрема, щодо статусу і стосовно автономії. Зараз не буду все озвучувати, бо я всього не знаю, ми ще над цим працюємо, але там дані дуже цікаві. Тобто ми іще, зверни увагу, ми говоримо про автономію в категоріях кілька років тому. 10 років, на жаль, тимчасової окупації. Ціле покоління виросло, яке навіть не пам'ятає ці всі дискусії. Оцей весь сенс. Да? І взагалі не пам'ятає, що ж було в цій в Криму, да? Що ж то була за автономія. Вони уявлення зеленого не мають, да, про тим, кому на момент окупації було там 14-15 років. Вони не цікавились там. Слухай, Юль, дійсно вони не знають, але чи в них справа насправді? Їх, це їх також справа в тому числі. Чому? Тому що, мені здається, що за ними також багато чого в майбутньому. Коли ці зміни будуть вноситись, чи в далекому майбутньому, я про це кажу. Знаєш, Юлія, договори. Я просто про те, що я думаю, що ми також маємо знати і розуміти і наше суспільство, і відповідно політиків, і не полишати цю розмову, власне. Да, тобто, і ще раз повторюсь, цього євроінтеграційного спектру, наскільки я розумію, ми ж говоримо про права національних меншин, спільнотам, осіб, що належать до національних меншин, і права корінних народів, тобто в українській лексиці це є. І, зокрема, і під час перемовин з ЄС. Я хочу там зосередитися, тут остання частина програми, 8 хвилин залишається. Чи є, я думаю, що є, я припускаю, що є частиною так званої когнітивної деокупації, гуманітарна деокупація. Тобто питання, вони нібито прості, але вони десятиріччями не вирішуються. Наприклад, вже ухвалений закон про те, що кримська мова латинкою. Але в новинах наші журналісти, не наші, а журналісти, які не занурені так сильно в кримську тематику, вони досі пишуть, ось перекладач у Гуглі почав перекладати з української мови на кримську мову і пишуть кирилицею. Я не знаю, навіщо це зроблено, навіщо це в Гуглі зробили, я не знаю, але в нашій державі немає більше жодної цієї радянської кирилиці, яку нам нав'язали просто репресивним шляхом, так? Може для українців це буде дивно, бо кирилиця не заважає українській мові, але кримській мові вона дуже заважає. Вона призвела до втрати декількох навіть звуків, які були в кримській мові. Тоді наразі це повернуто, і треба цього дотриматися. І дуже просте питання, просто ілюстрація. У нас досі транслітерація і переклад. Я спробував скористатися цим перекладачем. Він не перекладає навіть елементарних слів. Тобто слово «сілям» він не перекладає. Він не перекладає слово «сагол», дякую.
Він не перекладає слово Бахчисарай, не перекладає. Не перекладає слово Чеберек, теж не перекладає. Тобто базові слова, які всі знають, він не перекладає. І досі, просто якщо ти десь будеш, я не беру участь в цих конференціях різних, але це дуже несмішне питання. Ось існує така практика. Ось якщо окуляри взяти, ось є слово українською мовою, є слово кримською мовою. А переклад іде через російську мову, ось через цю точку, якої не має існувати, яка має бути розірвана. Бахчисарай перекладають Бахчасарай, нормальне слово, там навіть літера Г означає це за галочкою. Вона Бахчасарай, там у нас спільний звук є в українській мові, в кримській Г. Бахчасарай. Ні, перекладають через російську мову Бахчисарай. Чіберек, ну це елементарний приклад. Чі – це коли шипіть на пательні щось смажиться. Берек – це пиріжок, пиріг. Чіберек – ні. Чебурек, нібито він з чебурашки зроблений. І безліч таких прикладів. Невже не можуть зібратися, зрештою, там 3 експерти поважних, написати транслітерацію просто по звуках, по літерах. Оця літера так перекладається, ця так. Ми більше не телефонуємо до Москви, як Чебурек наш називати. Ну, це виправляють вже там в закладах, да? А в нас офіційно це не виправлено. Ну, от бачиш, якраз оце те, про що ти говориш, це якраз і про когнітивну деокупацію. Чому? Тому що одного рішення його ж ухвалити недостатньо. Чому? Тому що треба опікуватися і пройти весь цей шлях. Що мається на увазі? Ну, Google же також треба навчити. Ну, і хтось це має зробити, і хтось має витратити на це певний час, м'яко кажучи, да, от зібрати цих 3 експертів там чи 4. Ну і дуже дякую за такий приклад кримсько-татарської мови, да, кримської мови, ну, який ти провів. От і за один день це також не робиться. І мені здається, що це якраз от ті заходи, до речі, про які ми говоримо в цих завданнях політиці когнитивної деокупації. Власне, да, тобто це є один із навіть от топонімія. Чи журналісти, от ти їх навів приклади, має хтось написати, тобто все це зібрати, написати щось, ну для них якісь тексти, які їм це пояснюють, зібрати там головних редакторів, наприклад, да, самих журналістів, це пояснити, розказати, да, перевірити, щоб вони потім не робили ці помилки, там зібрати ще раз, да, тобто це певний процес, і дійсно цим потрібно постійно опікуватися і займатися. От, і за цим слідкувати. От візьміть топонімію, да, яка там буде змінюється ухвалене рішення. Перш ніж ми ухвалили відповідне рішення, до того, щоб нова топонімія з'явилась в Google Map, в мові, наприклад, CNN щодо Криму, да, має пройти якийсь шлях, м'яко кажучи. Тобто інформування, роз'яснення, листи, робота з різними цифровими технологіями, спеціальні програми навчання штучного інтелекту, врешті-решт. Да? Тобто, світ так складно вже сьогодні. Недостатньо просто ухвалити рішення, да, і чекати, коли воно там само якось там щось з ним станеться, воно імплементується. От не буває так. Тобто з кожним цим кроком дійсно потрібно працювати. І твій приклад, це ж прекрасний, шикарний приклад, куди тут потрібно в подальшому рухатись. Тобто опція, що це взагалі вже можливо, це супер. Але далі також її потрібно працювати з цим, і наповнювати, власне. Да, і тут ще і філологів кримсько-татарських, да, залучати, і перекладачів, які б також навчили цей перекладач, навчили вірній, правильній мові. Кирилиця також, до речі, буває різна. У нас під час Радянського Союзу були ж викреслені букви, тобто не вживались. Вона ж була русифікована фактично, русифікація відбулась української мови. І відповідні зміни правопису відбулися. Це також процес, який це дуже помітно. Да. Тут не стільки за абеткою видно, в українській мові там інше вони збочення робили з українською мовою. А в нас вони просто знищили декілька звуків. Тобто для нас кирилиця – це алергія не через те, що це кирилічні символи, а через те, що просто це знищує мову. Все, вони це зробили задля того. Це був інструмент такий.
Ну от в тому та й річ, все це інструмент, і це от ну багато таких інструментів може бути, якщо ми говоримо про цю когнітивну деокупацію, зокрема, да, тобто це ну інструменти на різні завдання, які ми вирішуємо, власне, ну і в гуманітарній політиці, і в інформуванні, і в топонімії, і в роботі з різними аудиторіями по донесенню саме української, ну навіть не української точки зору, ну от якихось українських реалій, да, от того, да, щоб ми самі перестали бути в полоні в цьому одвічному, ну ще такої, ну по суті радянської імперської спадщини в цьому плані. Ну дивись, там купа питань. Оці от міфи про там город руської слави, да, ці наративи і так далі. За кордоном, от для того, щоб ми замкнули нашу бесіду. Дивись, для того, щоб наші західні колеги не вважали, що Крим це ісконна руська земля, от, де, значить, руський князь Володимир хрестив, значить, не знаю, Москву там чи ну от ці от наративи. Нам також потрібно працювати з західними аудиторіями. Юлія, потрібно. У нас, на жаль, сплинув час програми. Дуже цікаво, дуже дякую. До нових зустрічей в етері. Дякую глядачам, що дивитеся.